Пані та панове, Дмитро Десятирик. Народився 17 січня 1964 року в Дніпрі у родині журналістів. Поступив до гірничого інституту, кинув навчання після служби в радянській армії. Закінчив театральний факультет Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого. За фахом – кінокритик. Журналіст щоденної газети «День». Публікувався у журналах «Наш», «Мистецтво кіно» та інших. Письменник короткого дихання, пише короткі тексти, обожнює кіно і свою роботу. Член Міжнародної федерації кінопреси. Став першим українцем-членом журі в історії кінофестивалю в Монреалі. Свою роботу в журі присвятив політв'язням Олегу Сенцову і Олександру Кольченку. У 2015-му увійшов до складу Українського оскарівського комітету. Вважає збереження внутрішньої дитини умовою власного виживання. Вітаю на 9-му каналі проект «Пані та панове». Мене звати Ольга Володимирова. І сьогодні у мене в гостях пан Дмитро Десятирик. Це друге пришестя пана Дмитра до нашого ефіру. Це вперше, до речі, в історії нашої програми. І тому я одразу поясню глядачам, що ми не будемо поринати в дитинство нашого героя, не будемо повертатися до факторів, які його сформували. Ну, хіба що якось це буде дотично в нашій розмові. Ви можете знайти програму з Дмитром Десятириком, першу програму на нашому Ютубі. Треба написати «Пані та панове Дмитро Десятирик» або на нашій сторінці у Фейсбук. Розмова цікава, змістовна, але зараз ми будемо говорити більше про професійну діяльність Дмитра і про кіно українське, світове, улюблене і не дуже. Ще розповім, що ми хочемо саме цим ефіром розпочати серію підкастів, які буде цікаво слухати і дізнаватися про окремі галузі нашої діяльності або про якихось цікавих осіб. Так от, як про цікаву особу, про Дмитра, ви дізнаєтеся в попередньому ефірі, а сьогодні, Діма, пропоную про кіно. Добрий день чи вечір. Привіт. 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 Отже, Дмитро Десятирик сьогодні в нашій студії як кінокритик і як член Українського оскарівського комітету. Ще які твої регалії свідчать про те, що ти займаєшся не тільки журналістикою загалом, а й кіно? Я ще є членом Української кіноакадемії, а Міжнародної асоціації кінопреси ФІПРІСІ. Та сама, яка видає свої призи на всіх фестивалях. І спілки кінокритиків України. Так що я з усібіч обкладений членствами різноманітними. Коли ти став саме кінокритиком? Це цікаве питання. Короткий екскурс, без якого складно буде зрозуміти. Я в дитинстві і в підлітковому віці, і навіть в молодості ранній, не сказати, що і був великим кінофанатом. Ну, хіба що там їх задивитися Тарковського по 10 разів, бо інших режисерів з цікавою візуальною мовою у нас не було, але я був звичайним споживачем кіна. Але я закінчив кафедру театральної критики в Карпенка Карого, де мене навчили, між іншим, аналізувати роботу акторів, а також те, як, власне, сцена, на якій грає актор, має виглядати, як має бути скомпонований простір. Після того, як я закінчив… Переб'ю одне питання. Після того, як тобі розповіли, як це має виглядати, як аналізувати гру акторів, ти спокійно ходив в театр після того? Я спокійно ходив в театр, бо ще було куди ходити. Це, нагадаю, це був кінець 90-х, початок 2000-х. Ще був, наприклад, прекрасний львівський театр Курбаса, ще в театрі імені Франка був живий Данченко, ставив інколи хороші вистави. Тобто театр ще тоді ворушився. Я в 99-му році закінчив своє театральне критичне навчання. І якось протягом кількох років самостійного життя, коли я вже почав працювати журналістом відділу культури, просто відділу культури взагалі в газети «День». Тобто писав про все, про куди пішла редакція, або я знайду цікаву тему сам. Протягом цих кількох років я з доволі невеселим подивом спостерігав занепад театру українського все глибше і глибше і глибше. Що ж мені робити?
Наприклад, рок-критиком я вже був, причому в місті Дніпро. От, інші культурні спеціалізації якось не викликали резонансу в моєму серці. Кіно. Ті ж самі актори, та ж сама композиція кадру, як композиція мізансцени в театрі і таке інше. Тобто додаткової освіти тобі не треба було отримувати. Ні, не треба було. Театральної критики було досить. Да, досить, цього, досить цілком. І кіно почало мене втягувати через фестиваль «Молодість», слава йому. По суті, фестиваль «Молодість» був в певному сенсі моїм кіноуніверситетом. Я почав, просто приходивши туди як журналіст відділу культури, я з величезним апетитом і задоволенням споживав ці кілометри і кілометри кіна. І оце ось почало складатися в моїй голові в іншу трошки якість, в інший аналітичний апарат мене почав в голові народжуватись. От. І я почав писати статті про кіно ще, ну, все, ну, буквально вже на випуску, вже кінець 90-х, початок нульових, мене вже почало з'являтися щось на кшталт кінорецензій. А далі це просто почало по спіралі мене втягувати як у вир, як просто якийсь наркотик. І я раптом почав вловити цю кінохвилю, але повністю в мене дах з'їхав. Як зараз пам'ятаю, наприкінці серпня, на початку вересня 2001 року, коли я, маючи призвід фестивалю «Молодість», вільний авіаквиток в будь-яку точку Європи, а також відкриту італійську візу, взяв і чкурнув на Венеційський кінофестиваль. І це було просто півтора тижні в якомусь тумані, сп'янінні. Я просто виходив з одного залу, заходив в інший. Я дивився по 6, 8, 9 фільмів за день повнометражних. Я просто блукав у цьому кінолабіринті, повністю втративши себе. Я обріс абсолютно новими знайомствами серед фахових кінокритиків, людей фахових кіна. От після цього моє життя реально змінилося, так що Венеція мене в певному сенсі ініціювала. Отже, так я і став кінокритиком. Але театр для тебе закрився в цьому сенсі? Ні, театр для мене не закрився, тому що я все одно вважаю театром великим, гідним мистецтвом, і так мовити, і таким батьком кіна, все одно театр – це батько кіна. Просто, на жаль, в цій країні поки що не складається з театром, але коли я, наприклад, є за кордоном на кінофестивалі, наприклад, на Берлінському кінофестивалі, я обов'язково знаходжу один, два, а то й більше вечорів, щоб між кінопрем'єрами і кінопоказами сходити в якийсь чудовий берлінський театр. І мене зазвичай театр не розчаровує. Але це вже тільки як я, як просто як глядач, як театроман і все, і не більше. Тобто вже жодних критичних статей про театр ти не пишеш? Інколи пишу, ну, знаєш, просто щоб проінформувати глядачів, що є ось такі чудові театральні вистави, чудові режисери. Але на такому глибинному рівні, як наприклад, пишу кінорецензії, театральні рецензії я вже не пишу. Я театром тепер насолоджуюся. І в театрі є той момент насолоди, якого немає ані в кіні, ані в будь-якому іншому виді мистецтва. Тобто, значить, з театром все-таки не так погано? Не так погано, просто хороших вистав мало. Але в театрі от є це відчуття моменту тут і зараз, що реальність, окрема абсолютно від тебе реальність, створюється просто на твоїх очах. Без кіноплівки, без нічого. Просто на твоїх очах люди раптом вибудовують абсолютно свій світ, а ти за цим на це дивишся, за цим спостерігаєш, і це так заворожує. Іноді він тебе навіть так огортає, що ти вже частина того дійства. Таке трапляється з тобою? Да, інколи трапляється. Інколи, ну, це якщо там умови режисури такі, що передбачають ще й занурення самоглядача в цей простір. Ось, я в Києві колись на таких спектаклях бував, за кордоном теж інколи бувало. Тобто, да, театр вже такий хепенінго-перформанс, це окрема тема, із залученням глядача, це інтерактив, ще кажуть зараз. Ну, да. Ну, трошки, або, як кажуть деякі товариші і панове, імерсивний, да, занурення, так. Але я не люблю цього слова, потім, може, поговоримо чому. В будь-якому разі, театр – це така висока насолода, яка нікуди від мене не ділася. А кіно – і насолода, і робота одразу. А як ти ставишся до такого жанру? Він з'явився, він і був раніше, да, але він був в такому телевізійному більше варіанті.
як вистава зіграна для зйомки, знята, да, і показана на великому кіноекрані. Зараз багато нам пропонують, ну не те, що багато, але є вже пропозиції, коли нам показують театри з Британії, там ще якісь цікаві вистави, які очевидно зняті, зіграні спеціально на камеру, ну, бо це видно справді, mm-hmm. да? Але ти їх дивишся як кіно, але все одно це театр. От як тобі такий жанр? Я добре до цього ставлюся, особливо якщо йдеться про дійсно гідні зразки театру. Наприклад, одне з моїх найсильніших вражень останніх років – це «Гамлет» з Бенедиктом Камбербечем на великому екрані. Блискуче, неймовірно. Да. Це воно. Ну, як ти, до речі, Камбербеча цінуєш більше як театрального актора чи як кіноактора? Чи це от, рівнозначно? От коли я подивився його от «Гамлета» і потім ще по роману Шеллі, угу, про Франкенштейна, ну от мотив Франкенштейна, де він там грає чудовиська, а його партнер грає власне творця цього чудовиська. Угу. А потім вони в іншій виставленні міняються. Камбербеч стає вченим, а його партнер чудовиськом. Камбербеч, суючи цього, блискучий театральний актор. Ну, це британська театральна школа акторів, яка, ну, найсильніша в світі, мабуть. До речі, так, побачити його акторську гру ми можемо тільки завдяки ось таким проєктам. На жаль, зараз це точно, тому що карантин. Він прекрасний. На екрані все з ним добре, але так, як він розкривається на сцені, принаймні з того, що я бачив в тих зйомках, та він не розкривається ніде. А що стосовно, так би мовити, чи отримую я від цього насолоду як від кіна? Мабуть, ні. Ну це ж не кіно, по суті, це фіксація спектаклю. Окей, я не потраплю на цей спектакль, але принаймні я хоч подивлюся, як воно було. Це такий, знаєш, такий конспект спектаклю, так би мовити. Хай буде, це для загального розвитку цілком окей. Ну, до речі, в радянські часи це була доволі поширена практика, да, коли спеціально великі постановки, оперети навіть, там, да, опери, угу, і театральні постановки знімали і показували по телебаченню. Такий окремий був такий жанр, да, і цього чекали. Ну, до речі, я цьому вдячна, тому що в дитинстві саме оці от постановки, якась класика, знаєш, воно із літературної точки зору виховувала, і все-таки це була така, ну, класична школа, да, театральна. Да. Так. Добре, але все-таки One Love – це кіно. Так, да, саме так. Як ти став членом Оскарівського комітету? Я зрозуміла з твоєї розповіді, що спочатку кіно мало від тебе попит, так? І ти намагався наблизитися до всіх подій, до всіх можливостей, щоб його дивитися, щоб бути частиною там великих фестивалів. Коли на тебе почався попит? Коли «Десятирик» зазвучав для... знов таки, для виробників, так, і для організаторів, як кінокритик? Ну, тут треба розділити на дві теми, тому що, з одного боку, як на мене почався попит, це одна тема, а друга тема про Оскарівський комітет нинішній. Попит на мене почався по дуже простій схемі, що спочатку ти працюєш на своє ім'я, а потім твоє ім'я починає працювати на тебе. Я почав писати кінорецензії активно, брати інтерв'ю з кінематографістами, кіноакторами, іншими людьми індустрії. От, і рецензії поступово ставали все кращими, мене публікували все частіше в різних читабельних виданнях. І так це почало, ім'я почало працювати на мене. Тобто, у нас багато кінокритиків взагалі? У нас начебто і багато кінокритиків, але мені здається, що матерію кіна відчувають небагато з них. Ну, не хочеться просто... Отже, кінокритиків багато, хороших мало, я зрозумію. Бути неколегіальним, але, ну, це фах, якому ще треба, так би мовити, стати на рівні ноги у нас тут в Україні. Ну, це окрема тема. Що стосується Оскарівського комітету.
Ну, теперішній Оскарський комітет – це один з наслідків 14-го року вікопомного. Прямого стосунку до Революції Гідності він не має, але трапилося, як трапилося, що саме в 14-му році вийшло «Плем'я Слабошпицького». І коли перед Оскарським комітетом, який існував тоді, постало питання, а який, власне, фільм відсилати, вони проголосували за фільм «Поводир». Я дуже шаную режисера Олеся Саніна, і ця ситуація до нього не має стосунку. Тобто це має стосунок до людей, які в тому комітеті сиділи, три з них за якимсь дивним збігом обставин виявилися так чи інакше причетними до виробництва, власне, «Поводиря». От. Вони проголосували за «Поводиря», якого не було ані найменших шансів не потрапити в жодний зі списків, просто бути загубленим. «Плем'я» точно би потрапила в шорт-ліст, точно би потрапила в п'ятірку найкращих фільмів планети. Чому? За якими ознаками? За якими ознаками от ти зараз так можеш говорити? Я можу це казати за такими ознаками, що, по-перше, воно мало призи Каннського фестивалю, цілий оберемок. Це важливий плюс. По-друге, кіно – це мистецтво прийому. Ну, взагалі, будь-яке мистецтво часто ґрунтується, хороші твори на оригінальному прийомі. У геніїв якихось великих є там ціла комбінація власних прийомів, то інша річ. А так от, коли вже знято, перезнято, розказано, перерозказано все, що завгодно, то фільм, який пропонує раніше небачений абсолютно прийом, і причому переконливо пропонує, тобто це переконливо виглядає, виправдано самим фільмом, цей фільм привертає до себе увагу. Він стає явищем. Да, тобто є явищем. Тобто жоден навіть з найбільш недоброзичливих кінокритиків, кіноісториків, кіноархіваріусів не знайшов в історії світового кіна, який було вже на тому понад 100 років, фільму повнометражного, знятого жестовою мовою. Жодного фільму в історії кіна не було. А Слабошпицький мало того, що зняв цей фільм жестовою мовою, там все ця мова така абсолютно невід'ємна частина візуальної мови взагалі. Тобто от цієї самої кіношної матерії, оцієї візуальної матерії, яку ми бачимо на екрані, вона вписана в це. Вона є частиною сюжету. Так, частиною сюжету. У неї все сказано, в ній вони проживають. Тобто ми бачимо дійсно на життя іншого племені. От той момент, про яку я казав щодо хорошої театральної вистави, коли ти бачиш на реальність, яка створюється просто тут і зараз, прямо на твоїх очах, народжується якийсь абсолютно інакший світ, якого ти раніше просто не бачив ніколи. Те ж саме з племенем. Ти, коли ти дивишся фільм, це наче на твоїх очах створюється світ, якого ти раніше не бачив, якому все для тебе нове, і на який, тим не менш, страшенно цікаво дивитись, бо там все одно проживаються пристрасті, всі ті ж самі кохання, ненависть, жадібність і все інше. Слухай, ну з таким успіхом можна зняти життя, наприклад, там фільм про життя бджіл, да, і про структуру їхньої ієрархії. Так само це інший світ. Якщо ці бджоли будуть людьми, так би мовити, тобто матимуть характеристику, рефлексії і як це кажуть, об'єм значень такий довкола них, як люди, то, звісно, це було б цікаво. Але ми маємо такий от фільм-перформанс, такі фільми рідко бувають, от як «Плем'я», що перед нами з одного боку така театральна переконливість, як в хорошого театру, з другого боку абсолютно кіношна переконлива щільна матерія, як це знято, змонтовано, як рухаються актори, як вони взаємодіють, як розказана вся історія, як вона починається, як вона завершується. Тобто, це, ну, практично досконалий твір мистецтва. Тобто ти певен того, що він би зазвучав би на рівні Оскара? Він би точно прозвучав би на Оскарі, принаймні, потім Євро-Оскар, приз Європейської кіноакадемії, він взяв просто без найменших зусиль, просто моментально, практично, там ніяких питань не було, Євро-Оскар він отримав. Він же практично на будь-якому фестивалі, який він потрапляв, він отримав одразу призи, бо такого типу кіна ще ніхто не бачив. Скажи, будь ласка, фестивальна історія перед Оскарівська – це обов'язкова тема?
чи бажана, скажімо так? Чи це вже гарантія того, що тебе побачать, почують і далі? Бо я читала і чула різні версії. Да? Одні кажуть, що є фестивалі, які точно дають перепустку на Оскар і хорошу перепустку, таку вже це вже майже гарантія потрапляння, так, в шорт-лист. Менше з тим, інші кажуть, що це вже, ну, така трошки такий заюзаний шлях і, можливо, чомусь вистрілити і без того. Це обов'язкова історія, на твою думку? Це важлива історія, але важлива в певній категорії. В категорії так званого світового кіно. Оце номінація «Світове кіно», або раніше було це найкращий фільм іноземною мовою. Ну, це, по суті, спеціальна категорія для європейських фестивальних фільмів. Американські фільми змагаються у всіх інших категоріях. Ось, а це для артхаузу, для авторського кіна. А що у нас в авторському кіні? Яка ієрархія нагород? Канни, Венеція, Берлін. І трошки поруч Локарно, Торонто і Санденс. Все. Оце ось шістка фестивалів, якщо на них є головні нагороди, фільм, ну, з великою ймовірністю потрапляє в короткий список. Так що, хто б там не говорив, але, ну, поки що це працює так. Я дивлюся, що українські фільми все частіше останнім часом активно беруть участь саме у світових фестивалях. Ну, тому що вже є про що говорити, принаймні спроби є такі наполегливі спроби. От я бачила, як Іра Цілик наполегливо працювала із своєю стрічкою «Життя блакитний, ніби апельсин», саме фестивальною історією. І, до речі, це було дуже системно, і це в плані, наприклад, піару, це було теж системно і видно. І мені подобається, наприклад, що українські ЗМІ почали ось так говорити прямо так масово. Я розумію, що це не тільки тому, що Іра така класна, і фільм класний, а тому, що тема ще Донбас, так, вона мусувалася в пресі саме через це в першу чергу. Так, але потім він зажив своїм життям таким, і це добре. Тобто для нас двері відкриті на фестивалі, звісно. Це нормально вже. Звісно, тому що ми почали нарешті робити нормальне кіно. Але просто, щоб завершити тему з Оскарівським комітетом, і коли ось, власне, плем'я не взяли, зійнявся страшний скандал, а Слабошвицького треба знати. Якщо цю людину ображають, вона ображає відповідь з десятикратною силою. Він доклав максимум зусиль, щоб цей комітет був розпущений. Там дійсно вони там половина подала відставку, решта просто розпустилася. А були інші варіанти між Племенем і Поводирем? Ні, не було. Ти всього два. Ні, да. Ось, і все, комітет був розпущений, і потім ось кіноспільнота, оце вже наслідок революції, коли низові громадянські ініціативи почали впливати на життя, на суспільне життя. Тобто кіноспільнота, як не члени якоїсь спілки, а просто люди кіна, за яких говорили їхні імена, згуртувалися, склали нові правила укомплектування цього комітету. Тепер це трирічна каденція, потім через 3 роки проходить рейтингове голосування за кандидатуру людей. Хто бере найбільше балів, той знову стає членом комітету. І тепер ми що 3 роки проходимо через процедуру виборів, по суті. Отак це зараз працює. За мене віддали багато голосів. І я став членом комітету. Отак тепер це там працює. Це просто до теми прозорості чи непрозорості цієї структури. Тепер ця структура прозора. До неї може бути маса зауважень, але те, що вона разюче відрізняється від попереднього комітету, який незрозуміло, за якими правилами діяв, ну, це факт. У тебе вже друга каденція, так? Так, да, це в мене вже друга каденція. Так що мені поки що колеги довіряють, на щастя. А хто ще зараз в комітеті? Ну, там той же Васянович, той же Слабошпицький, Алік Шпілюк. Ну, тобто там трохи продюсерів, трохи режисерів, трохи кінокритиків. Тобто з усіх галузей, так би мовити, кіноіндустрії там люди представлені. А тепер Васянович і Слабошпицький
А, ну, до речі, чому Осянович? Осянович же ж представив свою картину, так? Вони можуть свої роботи? Ні, не можуть. Звісно, не там можуть? Конфлікт інтересів, і вони, і звісно, людина, в якої є конфлікт інтересів, вона не голосує, так. Да. Угу. Ця людина не голосує. Ось, а, тому... ну, тобто він не голосує за свою картину? Так, звісно. Ага, не. Ось так от. Але надавати свої роботи вони можуть. Ну, надають роботи, надають роботи продюсери. Продюсер надає роботу, тобто цим продюсер займається, да. От, так що отак от, якщо про Оскарівський комітет от завершити так цю розмову, то от це власне так все виглядає. Ну, давай про рішення Оскарівського комітету тоді найсвіжіше. Маємо скоро. Я так сподіваюся, якщо трошки буде вільніше з карантином у нас, маємо скоро все-таки Оскар. І Україна там буде представлена. Представляти буде фільм Васяновича «Атлантида», да, правильно? Чи буде Україна там представляти, це ще невідомо. Тому, ну, що принаймні, там... ви вибрали. Так, да, ми обрали, ну, завжди треба тримати в голові, що в світі є десятки чи сотні національних Оскарівських комітетів. І щороку вони шлють в Лос-Анджелес сотні заявок. І звісно, що послати можна заявку, все можна. От. Ну, воно гучно звучить, мовляв, Україна висунула якийсь фільм на Оскар. Ну, висунула. Головне, щоб в Лос-Анджелесі помітили. От. Ну, чи є в Атлантиди шанси потрапити в довгий хоча б список? В довгий? Не знаю, тому що конкуренція надзвичайно сильна. Ну, уяви собі, сотні фільмів різних національних кінематографій, в тому числі таких потужних, як німецька, французька, британська, корейська, китайська, італійська, іспанська, латиноамериканських, там теж. Конкуренція надзвичайно щільна і... Чи потрапить в довгий список? Я б хотів би, щоб потрапив в довгий список. Я б хотів би, щоб потрапило в п'ятірку найкращих, хоча б так. Ось, бо зрештою у грузинських кінематографістів це вдавалося, ось, потрапляти в короткий лист. Ну, подивимось. Давай згадаємо, які були претенденти. І чому ви, ну, як ви голосували? Я так розумію, що Васянович не голосував якраз. Да, ну, після першого туру голосування лишилися три претенденти. «Мої думки тихі» Антонія Лукіча, «Земля блакитна, наче апельсин» Ірини Цілик і, власне, «Атлантида» Васяновича. «Атлантида» набрала найбільше голосів і тому… Ти за неї голосував? Ні, я підтримав Ірину Цілик. От. Але дуже радий, що «Атлантида» набрала найбільше голосів, і дуже радий, що Україна саме її висунула. А ви обговорюєте, взагалі ви висловлюєтесь, коли ви голосуєте, бо після того, як ви голосуєте, чому, що ви якось аргументуєте, чи це не потрібно і там виключено взагалі? Ми спочатку обговорювали, от ми в Zoom проводили засідання. От. Ну, або фізично це те ж саме. Просто ми спочатку обговорюємо кандидатів, який з них більш гідний, після чого таємно голосуємо. В нас є секретар, він підраховує. Ось, плюс там ще додаткові бали для фільму. Наприклад, якщо у фільму є нагорода міжнародного фестивалю класу А, ось, то тоді це автоматично додатковий бал цьому фільму дає. І якщо є схвальні рецензії в міжнародних кіновиданнях, наприклад, IndieWire, Variety, Screen, от такі от, там п'ятірка міжнародних кіновидань, позитивні рецензії в яких, це теж, це вагомий бал. Це такий знак якості. Да, от, якщо ось є оце ось додаткові бали автоматичні, плюс наші голоси. Все це сумується і все рахується, арифметика. Чому ти голосував за «Земля блакитна» на Чекерсі? Я голосував за цей фільм, тому що я був впевнений, що «Атлантида» переможе. Ось, але мені було важливо підтримати Ірину Цілик як дебютантку. Ось це все ж таки важливо підтримувати фільми дебютантів всіляко. І
Ну, тобто ти розумів, що Васянович без тебе переможе, да. А Іру ти підтримав, да. Тому що це був такий жест, це був такий жест солідарності. А чому не Лукіча? Він теж дебютант фактично. Ну, і крім того, мені ще було важливо підтримати фільм на таку актуальну тему, як війна. Тобто це ще підтримка. Ну, і гендерний момент тут теж, бо цей фільм знятий жінкою про жінок. Жінок-режисерів у нас сказати не так, щоб багато, їх сказати не так, щоб помічають достатньо, але я вважаю, що їх треба помічати, треба, щоб гендерний паритет у кіноіндустрії був. Скажи от. Мені чесно. І крім того, перепрошую, перериваю, і крім того, що цей фільм сам, там вже по суті жінки всім заправляють, в тому місці дійсно немає чоловіків. Вони просто усунулися, не те, щоб їх там війна знищила, вони просто усунулися від життя і все. Все тягнуть на своїх плечах жінки. Так що це був в певному моменті ще такий феміністичний жест теж. Ну, ти перед тим казав, коли говорив про плем'я, що все-таки хочеться якихось нових історій, так, угу. І нових саме форм. От саме в фільмі Іри Цілик це є для тебе? Так, да, є. Це ж фільм про те, як люди знімають фільм. І ці два фільми, фільм, який знімає Ірина, і фільм, який знімає її героїня, вони наче як відбуваються одне одному і створюють такий цікавий кінематографічний лабіринт такий. Тобто така от закручена фільм трошки. Фільм у фільмі. Да, фільм у фільмі, да. І там от ти бачиш там, ось які моменти Ірина там придумала або зняла там, які моменти зняла героїня. Тобто це, по суті, в певну мить в фільмі просто постають дві режисерки, і між ними відбувається дуже такий цікавий діалог. Цей фільм простий начебто, простий, але не дуже простий. І мені подобається, що за цією простотою стоїть така насправді гра, така кінематографічна гра така. Якою я люблю такі кінематографічні ігри, і ось вона там є. А чому ти був впевнений, що Васянович переможе? Що Атлантида переможе, не Васянович? Там же ж не тільки він, там багато людей працювало. Ну, це тому що Атлантида – це настільки потужне мистецьке висловлювання, що настільки самодостатнє, що ну, в мене не було просто жодних сумнівів, що він збере найбільшу кількість балів. Він йшов до цього довго. Це фільм вистражданий в певному сенсі. В нього були невдалі фільми попередні, або такі фільми, які не помітили. А тут в нього от якраз все зійшлося. А от який, наприклад, фільм Васяновича, який не помітили, тобі прикро, що його не помітили? Ну, його повнометражні фільми я дивився. І в мене до трьох попередніх повнометражних фільмів Валентина є певні питання, скажімо так, є певні зауваження. Тобто я розумію, що він на них ще вчився в певному сенсі, тому що спочатку ж він був документалістом і успішним доволі. У нього хороші документальні роботи, а там фільм «Проти сонця», наприклад, отримав приз у Клермон-Ферані, а це не останній фестиваль у світі. От він був хорошим документалістом, але він, і хоча в цих документальних фільмах він все одно керував своїми героями, тобто це були доволі умовні документальні фільми, там елементи гри все одно було. Люди в певних моментах грали самих себе. Ось, але все одно перехід до чистого ігрового кіна – це дуже важкий перехід. Багато документалістів, як то кажуть, лоба собі розшибли на цьому. Це бар'єр, який не так дуже непросто перестрибнути. І ось в нього після цього вийшло два ігрові фільми з хорошими акторами, там, з якимись цікавими ідеями, але, як на мене, не дуже вдалі. Не дуже вдалі і тому я ось кажу, що, скажу так, дипломатично їх не помітили. Ну, тому що от, не склалися обставини, як слід. Потім був «Рівень чорного», фільм без слів, який вже набагато цікавіше прозвучав. От, і, але, знов-таки, я вважаю, що він на ньому… І хоча форма не нова, фільм без форма слів, не нова, да. А менше з тим вона не така розповсюджена. Да, але він доволі пластичний, там хороший пластичний герой, там дійсно жестами теж багато розказано, показано. От,
Але все одно до цього фільму в мене теж були якісь певні питання, але було видно, що він уже йде до якогось нового рівня абсолютно. Зріс уже. І нарешті в Атлантиді всі просто компоненти врівноважилися і стали на місце. Тобто він, по суті, вчився в процесі помилок, пошуків і знайшов. Ось знайшов ту форму оповіді, той стиль, який йому і дали можливість переконати всіх, що це класний фільм, і це класний фільм, так. Да. Взагалі, що в світі карантинному, да? Що в кіносвіті цього року відбувається там, не так або в меншій мірі? Чому завадив карантин, окрім зйомок? Я подивилася список фільмів, які там називають двадцяткою українською. Да? Вони дуже, дуже різноманітні, дуже різного рівня. Да? Там є і Рацілики, і Атлантида є, і... Наші котики є, да? Ну, все, що завгодно є, і там, і Лукіч є. Ну, для тебе прем'єра там номер один в Україні, цьогорічна. Це Атлантида все-таки? Ну так, звісно, Атлантида і Земля блакитна, ніби апельсин, яка буде 26-го, почнеться прокат. От, це ось дві такі головні прем'єри. «Погані дороги» Наталі Ворожбит, ну, офіційно їхній прокат ще не починався, і прокат у них буде аж навесні. Світова прем'єра вже була в тій же Венеції, вони теж отримали там приз. Її вже на фестивалях в Україні показали трошки. Це блискучий фільм, я думаю, він буде головним фільмом наступного року українським. Ну, але його, так би мовити, поки що не існує в українському такому інформаційному просторі. Почнеться прокат, да, тоді почнуться розмови. От, оце ось, да, головна прем'єра – це «Атлантида», звісно. І, до речі, він же ще оці сенсовні штуки, тому що він зазирає наперед, каже от про те, що буде після війни. Він рефлексує і на тему війни, і на тему того, що буде після війни. Бо так далеко у нас мало хто дивиться, а він так далеко дивиться. І це теж дуже важливо. Слухай, ну є проблема, наприклад, ми з тобою зараз говоримо про кіно, про прокат, да? І у цих фільмів прокат мізерний, насправді. Да. Як буде з фільмом «Цілик», я ще не знаю. Ну, принаймні, про нього, ну, хоча б люди дотичні до, або люди, які вважають себе культурними, вони чули і щось дивилися, і читали його історію. Єдиний, ну, на мій погляд, єдиний такий потужний прокат стався у фільму Антоніо Лукіча, да, але, ну, там піар-команда, вона дійсно працювала так масовано, прямо, і навіть в деяких містах були повторні прокати, ну, тобто ще один тиждень там додався через те, що збори якісь пішли, да? І, ну, в принципі, зрозуміло, там є актриса, яку у нас знають завдяки серіальній її історії, да? Щоб подивитися, яким стала Леся, я дуже часто чула саме цей аргумент, о, я подивлюся, яким стала та сама Леся, знаєш, тобто це спрацювало в плюс фільму, я не знаю, чи спрацювало це в плюс Ірмі Вітовській, ну, менше з тим, знаєш, слава ота там докотилася. А врешті кіно з прокатом все так дуже сумно. Ну, це... І глядач в широкому сенсі його не побачить. І мені часто кажуть, господи, що ну, про плем'я, я мовчу, що там говорили люди, які звикли до стандартного кіно. Це не критика, це просто, ну, люди, які не освічені, скажімо так, не обізнані, не освічені, не розвинуті у сприйнятті кіно. Ну, і тому є пояснення. Але ж і не буде розвитку глядача, поки є такий маленький прокат. Ну, то вже питання в певному сенсі навіть філософське, як не дивно. Я коли там готував там недавно одну статтю якраз про збори українських фільмів в прокаті, про їхні касові успіхи, і так, баланс бюджету і зборів, я просто заради цікавості подивився, які касові збори були у фільмів Бунюеля, Бергмана та інших цікавих людей. Вони були мізерні, і порівняно з бюджетами вони були ніякі. Тут одразу десь там з-під лівої руки виринає якась вредна істота, так би мовити, з просторів Фейсбуку чи ще якось. Так що, значить, ти от тут, значить, вважаєш, що Васянович – це у нас вже Бунюель такий? Та ні.
Просто в Васянович, це Васянович, Бунюель, це Бунюель. Просто я не порівнюю, я кажу, що в кожній кінематографії національній є там жанрове кіно, розважальне, масове. І є авторське, артхаузне, експериментальне. І от в експериментальному авторському кіні є свої автори, які в першу чергу думають про цей експеримент. Слухай, тобто виходить, що якщо каса невеличка, угу, то це все-таки, то це навіть ознака того, що фільм класний? Ні, це ніяка не ознака. І просто для цих фільмів не є таким важливим комерційний успіх. Для цих фільмів є важливим створення мистецтва, да, створення такої естетичної вартості. Не комерційної вартості, а доданої естетичної вартості. Ці фільми, щось в них немає аудиторії, наприклад, от масової аудиторії в цю мить, сьогодні. Але в них є невеличка аудиторія сьогодні. Але в них вона є завтра, післязавтра, через рік, через 10 років, через 20 років. Тобто, так мовити, це така пряма, яка скерована в нескінченність. І на цій прямій ця аудиторія теж нескінченна. Вона росте і росте з кожним роком. Приходять нові покоління, які знову і знову переглядають цей фільм. Тобто, це кіно не для всіх, але у нього є завжди свої не всі. Да, завжди. Вони будуть завжди. От, і на ньому будуть вчитися майбутні студенти кінофакультетів, про нього будуть писати кіноісторики. Воно представлятиме національне кіно, кіно тієї країни, де воно знято, воно представлятиме завжди на мапі світового кіна ці фільми, представлятиме цю країну. Вони є, так мовити, обезсмертні в певному сенсі. Ну, слухай, я от зараз спіймала себе на думці, що мало хто бачив там довженківські фільми, наприклад, але знають про них всі. Майже, да, майже всі, завдяки там шкільній програмі, в тому числі, угу, і завдяки тому, що ім'я Довженка вже, знаєш, так, і воно там імені Довженка, щось там їм, там фестивалі довженківські, ретроспектива, дуже, воно час від часу виринає, ми до цього повертаємося, да, але спитай так на вулиці, ти бачив землю Довженка? Ну, я не знаю, хто тобі відповість так, да? Але коли ти йдеш, наприклад, в кінотеатр на фільм якогось модного західного режисера, і раптом там бачиш цитату з землі Довженка, ти розумієш, що все на місці і все працює. Це точно. Так це і працює. Так це і працює. Кіно ж це ж такий, світове кіно, це ж такий величезний організм, в якому весь час усі процеси відбуваються. І навіть якщо фільм начебто не згадується масовою публікою, він все одно живе в цьому організмі і рухається своїми шляхами, і цей вогонь не згасає абсолютно точно. І просто, щоб завершити цю розмову ось про аудиторію фільмів українських, у нас інша проблема. У нас проблема не з авторським кіном. Я вважаю, що авторське кіно треба фінансувати, треба йому давати дотаційні гроші, треба його, це просто дотації, да? Давати грошей, чи поверне воно ці гроші, це вже не так важливо. Головне, що будуть хороші фільми. Головне, щоб нам було кого висувати на, да, Оскар. Да. І не тільки. Щоб було ті фільми, які, я ж кажу, лишаються в часі. Інша річ, у нас не розвинене жанрове кіно. Ось те саме, яке має приносити касу. В нас, мабуть, за весь час регулярного фінансування кіна, це десь з 2011 року почалися ці знамениті пітчинги, ну, вони вже майже 10 років тривають, коли Держкіно щороку роздає гроші на кіно. Ну, то фільмів, які окупили свої бюджети, а ще й принесли гроші виробникам, тобто ці гроші були повернуті в держбюджети навіть там з плюсом. Їх 5 чи 6 максимум. І це все доволі примітивні комедії. На кшталт «Скажене весілля», «Свінгери», «Я, ти, він, вона» і оце все. От такого. До речі, Лукіч, не сказати, щоб приніс великий прибуток, теж комедія, але, здається, свої витрати він теж купив. Тобто наш глядач готовий йти на комедії, готовий реготати, розважатися от таким чином, хрумтіти попкорном, сміятися і виходити з класним настроєм. Ось інша річ, рівень цього гумору, ми про це можемо окремо і багато говорити. Ну, слухай, якщо ми згадаємо Україну в кіно, як її сприймають в кіно, да? То це саме «За двома зайцями», да,
Да. Це класичні якісь комедії або новітні комедії на класичних основах. Це завжди весело, смішно. Ну, я не буду говорити про екстраполяції там в українців в сусідньому кіно. Mm-hmm. Да, там, да. Ну, це трошки таке, якась така весела там істота, да, хитро мудра. Там, я не знаю, в певному сенсі там недолуга якась. Ну, тобто є mm-hmm. якийсь певний образ, да, українця в кіно, української там, родини, наприклад. Слухай, але ж спіймати Кайдаша. Ти mm-hmm. дивився? Да, це вже... Про нього стільки говорили mm-hmm. і стільки його дивилися і по телебаченню, і дивилися його потім в Ютубі. Це, здається, ну, на моїй пам'яті за останні роки, це перший український серіал, який дивилися притомні, читаючі люди, mm-hmm. Тобто не свати, да, скажімо yeah. так, а саме ось це. І це, ну, був, не скажу, фурор, але це дуже гаряче обговорювалося. Ну от. Рухаємося в правильному напрямі. Тобто, ну, Олю, я просто людина, яка, я цим хвалюся, да, хоча, мабуть, і не треба, що я народився при Хрущові ще. Да? Тобто, я народився при Хрущові, через 9 місяців після такої знаменної дати, як моє народження, його прибрали від керівництва. Але 9 місяців я при ньому прожив. Я до того кажу, що я бачив багато різних періодів в житті цієї країни, да, в житті цього суспільства і... Таке інше. Ну, не було у нас кіна до 2014 року, у нас кіна не було. У нас було кіно як частина, по суті, такого радянського, пострадянського, ну, простору. Копродакшн, те, що зараз називається. Да. Були кіностудії, були угу. в Україні, а угу. знімали всі хто міг. Одинічні якісь фільми, які претендували бути українськими, були зняті знов-таки за стандартами якогось радянського, пострадянського кіна. Всі ці гетьманіади і таке інше, прямо як... Так само, як раніше, ось про секретарів знімали, так потім знімали про гетьманів. У нас кіно почалося в 2014 році. От, слухай, а Параджанов, «Тіні забутих предків» – це для тебе українське кіно? Ну, це я кажу, окремі… Це українське кіно чи радянське? Да, це українське кіно. Українське радянське кіно, да? Це українське радянське кіно. Це ось Параджанов, це ось «Земля», ось і… Кам'яний хрест, там Кам'яний ще кілька. Да. Тобто це одиничні такі видатні фільми, які школу не формують. Тобто це не була школа як така. Це були одиничні імена, одиничні фільми, одиничні факти кіношного життя. Ось. Але ж ми говоримо про національні кінематографії як про постійний процес, безперервний, в якому є вершини, в якому є середній рівень, який забезпечує потребу глядачів, в якому є шлак, в якому є все. І вершини, і низини. Да. Да, і ось, да, да, тобто краєвид, да, краєвид з вершинами, долинами і всім іншим. Тож краєвиду не було. При радянському часі не було українського кіно як краєвиду. Тобто зараз у нас вершини вже є, ну, будемо да. називати їх вершинами, да. Да? Низини є. Да, скільки да? завгодно. Немає да. саме оцієї ну, середини. Наповнення такого, да, такого от наповнення. Можеш навести приклад вдалої середини? Гуцулка, ну, Ксеня, вдала середина? Так, да, це цілком вдала середина. Інша річ, що, це ще не вершина. Що вона не принесла прибутки у прокаті як слід, бо вже якщо ми говоримо про, ми все ще ж говоримо про жанрове кіно, угу. не про авторське, бо авторське трошки за іншими законами функціонує в економіці. Ось, жанрове, так я ось до чого кажу, жанрове кіно – це не тільки там вдалі сценарії, режисер, хоча це дуже важливо, це ще це ціла індустрія. Розкрутки фільми, реклами фільму. От, до речі, от «Поводир», при всьому тому, що там про цей фільм як твір мистецтва, це окрема розмова, але те, як його розкручували, яка в нього була ефектна рекламна кампанія, да, мені це сподобалося. Інша річ, що воно прибутків в прокаті все одно не принесло. Але мене тішило, як це робилося їхніми рекламниками. Я пам'ятаю тільки, що саундтрек розкручувався через да. пісню «Джамали». Ну, до речі, це те, як на Заході mm-hmm. і роблять. Да. Там все так розкручують, і мультики да, так да, розкручують, да, да, і кіно, да, і да. серіали. Да, тобто да. пісня, і ти її вже знаєш, ти вже на неї йдеш, реагуєш. О, клас. Стилізовані під початок 30-х років плакати, спеціальний випуск газети навіть, mm-hmm. надрукованої такої рекламної газети цього фільму, теж в стилі початку 30-х, які хлопчики відповідно роздавали. До речі, непогана роздавали. Розкрутка була у фільму «Крути».
ще. Не така яскрава, а менше з тим вона була заздалегідь зроблена і усувалася. Мені більше подобалося, як лісова пісня «Мавка», ви розкручували ще, поки фільм не готовий, але вони молодці, вони запустили лінію іграшок, ще щось. От, ну, там просто щось історія затягнулася. Ладно, ми зійшлися на деталі. Я просто до чого кажу. Щоб в країні було розвинене жанрове кіно, яке б глядач охоче йшов, дивився і ніс туди свої гроші. І це було не соромно. Це треба довго і нудно це розвивати. Це треба туди інвестувати, треба, щоб були команди сценарістів, які пишуть хороші сценарії, захопливі. Це треба, щоб актори нарешті перестали театральщину тупу в кадрі зображати, а грали саме як кіноактори, не як театральні актори. Це ще окрема проблема. Ну і треба, звісно, достатня кількість кінотеатрів. І це дуже важливо. Це така важлива проблема, яка в нас просто висить над нами. У нас недостатньо залів. У нас, я не пам'ятаю вже ці цифри, десь вони в мене були, але у нас на 100 тисяч населення має бути певна кількість кінотеатрів, ми там і половину не дотягуємо. Це дуже мало залів, куди би глядач йшов. Тобто мало залів і мало фільмів, які в цих залах показувати. Саме жанрових, розважальних українських фільмів. Ну, організатори залів кажуть, ну давайте нам що показувати, ми будемо робити зали. Да? А автори фільмів кажуть, так давайте нам зали, ми будемо зняти. Це ж така, знаєш, змія кусає себе за хвіст постійно. Да, в цій боротьбі якось все це і відбувається. Ну, наче роблять режисери фільми, ну, наприклад, роблять ставку на історичне кіно, що, мовляв, воно може бути захопливим. Не виходить захопливого кіна історичного у нас, не виходить, не складається, тому що його ще треба навчитися знімати без пафосу і дурості. Мені здається, нам треба знімати про якусь чужу історію і припинити поки що знімати про свою, тому що про свою у нас виходить... Ну, щось таке. По-різному. Поки що щось таке дивне. По-різному. У нас немає жанру трилеру нормального, у нас немає жанру фільму жахів нормального, у нас багато чого немає. Ось у нас поки що виходить інколи виходить отака весела, хвацька, дурнувата комедія, яка викликає безпосередній регіт в народу, народ за це платить. Окей, ну хоч щось. Але, ну, звісно, це хоч щось, це дуже мало. Хочеться вже і всплакнути. Да, ну, причому, да, на сльозах можна зараз заробляти мільйонні каси теж. На мелодрами народ може стояти в чергах, але у нас мелодрами ще теж не навчилися знімати так, щоб ломився народ в зал. Ну, коротше, це все питання як мистецькі, так і економічні. Тобто тут одразу треба з обох боків. І щоб навчилося таке кіно у нас робити, а з другого боку, щоб це кіно ще як економічний механізм добре працював. Так що от так. Мені подобається, знаєш, що ти дуже завзято про це говориш, не унило, так як кажуть, що та, у нас чого нема, нічого не буде. А видно, що у тебе повної енергії дочекатися, коли це все буде, написати про це. Тому що пам'ятаю той час, коли ні чорта тут не було, ні чорта, пустеля, просто гора шлаку, нічого. Ні фільмів, ні режисерів, ні кіна, нічого взагалі. Нуль. Я був кінокритиком багато років, я був кінокритиком в країні, в якій немає свого кіна. Я писав про які завгодно кіно, американське, французьке, німецьке, корейське, китайське, японське, африканське, яке завгодно, тільки не українське. Коли воно з'явилося, я був такий вдячний всім, хто його знімає, що я досі не можу їх як слід критикувати. Це я жартую, звісно, я їх критикую. От. Але воно, я ще раз кажу, кіно в цій країні з'явилося, я весь час кажу, ця країна. Кіно в Україні з'явилося 6 років тому. От 14-му році воно з'явилося. До того це було, я не знаю що. От 6 років. Це, мабуть, мало доволі. Дякую тобі дуже. Програмі «Пані та панове», це ж теж 6 років. Є про кого говорити, навіть двічі говорити. Я думаю, що десь там за півроку ми зустрінемося знову і поговоримо. Взагалі треба вже якусь таку говорильню про кіно, про театр, взагалі про культуру впроваджувати. Тому що є про що поговорити і є кому поговорити, є кому фахово про це розповісти. Да. Так? Це вже прекрасно. Так що підказ буде, ми тобі його прийшлемо, подивишся. Дякую тобі дуже. Дякую вам, що слухали. Я впевнена, що ви тепер з більшою увагою будете шукати статті Дмитра Десятирика в газетах і в інтернеті.
Тому що з якою любов'ю, з яким запалом, з яким нервом він про це говорить, ну, це небайдужо виглядає, це небайдужо і є, а це значить, що людина дуже хоче, щоб кіно наше піднялося, щоб нам було не тільки про що говорити, а і що дивитися, так? Так, абсолютно точно, згоден. Хай так і буде. Так. До побачення. До побачення.